пріоритети. Можете по черзі. Відповідь на запитання. Створити дієву волонтерську програму. Ви все в волонтерстві. Я так. Створити програму саму. Дієву волонтерську програму. Яка... І краще запустити, а не створити. Ви не знаєте, поки створили, чи вона дієва, чи ні? Запустити. Це не так. Але щоб запустити, треба створити. Початкова стадія створення. Всі до їх створювати, то все. До 18-го року. До нового? До 3 тижні. Ні. Це створити до 18-го, а 18-му запустити. Слово дієво говорить якраз так. Правильне розповсюдження річного, ну правильно я так... Не коментуйте себе, просто скажіть. В лапках можна сказати, розповсюдження річного звіту. Скажемо, ефективно, правильно? Так, так. Грошей в одному напрямку. Я що можу. Сконцентрованість. Наприклад, гибель наших парафій для людей потребуючи. Цільове і це буде з нього група, так? Цільове перепростання. Я бачу, що ви солідарні мене. А то ви ще не бачите, крайні руки за короткі. Добре тебе. Добре. Залучити 1000 волонтерів і мотивувати їх до спільної праці. Це бомба. По 20 гривень збираємо з кожного. Маємо зразу 240 тисяч. Зразу. Так? Зразу. Тільки-тільки тебе на ту роботу видати. Тільки по 20 гривень. Не хочеш фіксувати скільки, дай 20 гривень. 20 тисяч. А 240 за рік? Тобто що місяць? То я відмовляюся від кави. Я відмовляюся від однієї. Я вже 3 місяці відмовляюся від однієї кави. То ти? Далі. Підвищити довіру суспільства до благодійних фондів. Давайте конкретизуємо. Як? Підвищити довіру суспільства до благодійних. Ви вже її зробили, бо ви підвищили мою, тобто вже щось суспільна довіра збільшилася. Як мієте? Як ви знаєте, що ви її підвищили? Кількість приятелів. Поширити якісь про себе дані, десь популяризувати. Це процес. Ціль. Чим ціль відрізняється від процесу? Вона вимірювана. 1000 волонтерів поміряли, залучили 999, знаємо, що одного не доробили. Охоплення... Є волонтерська програма, можна міряти. Поширення річного звіту, поширили 1000 примірників, не нам привело 300 волонтерів, можна міряти. Спрямування грошей в одному напрямку, можна визначити, зробили ми так чи ні. Як міряємо? Це, наприклад, про фонд «Три дня» почули в кожному куточку Галичини, так? 3800... Як ви куточки будете обчислювати? Це вже кожний населений пункт. Що ви маєте в тому куточок? В кожному населеному пункті. Дивіться, скільки тут куточок? 3800 населених пунктів. Так, що в кожному населеному пункті ви так почули. О, бачите? Скільки? Приблизно 3000 нарахували? 3800. Це називається, хоч одна людина з 3800? 2800.
Що можеш робити? 2800? 2800 населення. Ну, значить, приблизно 3000. Плюс-мінус, так? Тобто, 3000 населених пунктів, хоча б одна людина. Хоча б одна людина, так. Звідти було наше і приятно, і волонтерам, і тому подібне. Була волонтером чи знала про пункт? Знала. Знала про світ, про світ. Ну, коли дізнається, вона автоматично стає волонтером. Ні. Я б знав про фонд, але я не є вашим волонтером. Не факт. Але зараз я й почув, але не став ще. Може стану, може ні. Але якщо не стану, я поламаю всю статистику. Якщо ви таке зафіксуєте. Дальше. Розвитку команди. Прошу. Розширення осередки. Там... Цифра. Цифра? Цінність мастерів. Шоу. Можна в 3000 населених пунктах дайте ще по одній людині? Ти не пам'ятаєш, що Михайло написав, що всі інші задачі стали неважливими. Або менш... Або такі менші... Або менш важкими. Тобто менш тіжкими. Якщо ви коли цю задачку, для вас просто питань немає, лишали інші задачі. Просто питання. Хоп! Якщо ви створюєте 100 осередків, то вже відповідно автоматично... Скільки у вас зараз осередків? Ні, не знаю. Нема? Нема. Такого поняття нема. У нас такого немає поняття. Ага. Створюємо осередки чи не треба? Ні, я це... Що ви собі написали? Ви це написали про осередки? Цільний рік. Ціль на 18 рік. Розширення команди. На скільки? Що маєте, що розширення команди? Це таких людей, які тут можуть збиратися, чи... Так, до прикладу. Так. Я напишу. Розширення команд. Ну, я ваш виконавчий орган. У нас його не було, ви його створили, так? 18 рік. А, то чекайте, то розширення виконавчого органу, так? Так. І виконавчого? Так, це що? Сала нема. Сала нема? Нема. Сейдне розширення? Жирку нема, жирку. Жирку. Що ви думаєте? Сала. Ну, є вже є, так точно так іншими словами. У мене якраз було, що просвіта серед населення про фонд Рідня. Mm-hmm. Якраз так, щоб він був пізнаним, тобто, щоб всі знали, що це за фонд і чим він займається. Дивіться, такого не було. Я чув, щоб в трьох тисячах населених пунктів, щоб хтось один знав. А ви кажете, що всі. Mm-hmm. Скільки населення Галичини? Це наступне задача. Не пишемо, ну, всі. Всього не чого пишемо? Більше, як 2600. Там тільки один Львів 800 тисяч. Ні, ми ж, до речі, ми Львова не... Кожного по гривні. Ну, але Галичина. Галичина. Дві уходи. А скільки туристів там ще? Ми ж уточно, де є засновані. 2600? Ні-ні, там написано всіх. Галичина і пас. Це ідея засновники. Ми так заклали тривати год. Що? Галичину заклали. Галичину заклали. Тобто вас це влаштовує чи збільшує? Мене влаштовує Україна, а не тільки Галичина. 42 мільйони. 40 мільйонів доларів. Ні, ну, ціль має бути не тільки обраховувана, але й реалістична. Бо приходите ви на роботу кожен ранок, 42 мільйони, та ну, бачите. 39 мільйонів, це 99. Це неможливо. Реалістично. Реалістично. Залишаємо це? Залишаємо. Окей. Я пропоную, може деструктивно, зменшити кількість ареалу поширення. Зменшити ареал поширення, а зробити спочатку, розробити модель на декілька районів, найбільше наших три райони. Ну, зменшення ареалу ми не будемо зменшувати, бо у вас він все одно зменшений. Вас ціль його збільшити, а не зменшити. Ні. А запустити пілоті? Три райони і поетапне втілення по роках для наступних районів. Тобто три пілотних райони? Так. Адміністративних районів? Так. Три пілотні, на яких ми вчимося. І працюємо. Відпрацювати удар. А далі є карта. Це логічно. Там зараз можете назвати ці райони, ви вже їх знаєте, чи... Ну,
австрійський, жидачівський і щось третє. І перемішанський. Може два. Перемішанський звідки будь-який. Там вже вирішити, це не принципово для мене зараз. Хоча це було цікаво. Я не член команди, але ну, тут уже так... Ви сюди попали, значить? Звучно, так. Я, ну, я думаю, що варто провести ряд акцій, ну, наприклад, таких піарно-популяризаторських, які би допомогли зрозуміти громадянам, що, що це таке взагалі. Тобто саму філософію цього, тобто створення фонду громади для... Ну, Для промо-акції, так? Промо-акції, фонд. І зробити цих акцій на ці три райони, достатньо там по 10 акцій на кожен район, наприклад. Щоб люди розуміли, щоб сформувати, як у нас багато років відбувалося розуміння відповідальності за діяльність громади, за життя громади, то щоб ну, зворотній такий ефект був досягнутий, що все може щось досягнути своєю працею. 30 акцій з популяризації. Створення і діяльності фонду громади в тих громадах. Обґрунтування доцільності, тобто якесь, ну, люди дійсно мало знають. Я думаю, призначити директора, який буде все це координувати. Якщо немає відповідальної особи. Голову. Ну, в принципі, логіка є. Знаходимо директора, і це вже його проблема. Так, то його проблема вже. Ми знімаємо з себе все. Але немає людини, яка координується. Це я не знаю, як. Знайти директора. Всі висловились, так? Як цілі? Хай буде. Критикувати хоч буде. Тут можна пооб'єднювати. Можна. Що можна об'єднати? Волонтери там. Програма і тисяча. Так, так. Це... Промо, інформування теж можна об'єднати. Так. Це з цим. Це окреме, це можна об'єднати. Спрямування грошей в одному напрямку. Це окрема історія. Це окрема історія, треба буде пояснити. Пояснити, ну, чи є там. Ну, це концентрація удару. Ні? Так, а знайти директора, це і розширення виконавчого органу. От вже залишилось 5. Це більше до фінансового планування. Окей, ще якісь цілі, які варто поставити. Що у вас написано в стратегічному плані? Тисячу волонтерів я вже про них чув багато. Мій фонд, ну то. А інвестора не шукаєте зовні? Інвестора не шукаєте зовні? Шукаємо. Це є іменні фонд, це корпоративні фонди. Поки що на основі в рамках провалу. Так. Окей, це ми поки що відкладемо. Тобто, що ти маєш, фонди, вони не знімають всі.